Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Базова апаратна конфігурація. Персональний комп'ютер – це універсальна технічна система. Його конфігурацію або склад обладнання – можна гнучко змінювати в міру необхідності. Проте існує поняття базової конфігурації, яку вважають типовою. Такою комплекті персональний комп'ютер зазвичай і поставляється виробником. Поняття базової конфігурації може мінятися. В даний час в базовій конфігурації розглядають 4 види пристроїв. Це системний блок, наприклад, щось. Ось таке. Пристрій виведення графічної інформації. Монітор або якесь проекційне обладнання. Клавіатури і миші, тобто пристрій введення інформації.